Бог дает шанс, черпает шанс. И Бог любит вас. И Бог хочет, чтобы в вашем жизни, чтобы в вашем жизни были субъекты земли. Бог хочет вас благословить сегодня. Бог хочет даровать вам мир. Бог хочет вам даровать новое життя. Бог хочет даровать вам свою славу и милость. И Бог хочет вам даровать самое наивысшее – життя вечное. С Ним. Бог це хоче. Тому що в свій час, тому що в свій час Бог зробив дуже великий крок на зустріч нам. За наші гріхи Він пішов на крест, забрав наші гріхи сьогодні з вами, наші гріхи. І через свою кров ми знову маємо це прощення. Прощення перед Богом Отцем. Якщо ми від цього серця, ми приходимо до Нього і ми кажемо: Господи, прости нас. Від цього серця. Якщо ми серце ми бажаємо, щоб Господь був Господом у нашому житті і прийняв нас, то обов'язково прийде і обов'язково це буде робити. Обов'язково. Але з силою Господь Він не хоче. Він так не робить. Бог чекає і каже: я стою, стукаю в двері вашого серця і чекаю, поки ви самі відкриєте. Ви собі уявляєте, Господь, який створив світ, землю, небо, нас, Він стоїть, чекає, поки ми до Нього самі прийдемо. Ви розумієте це серце Бога Отця, любяче серце, яке нічого вироломно, насильно саме не робить. Але Він чекає: прийди до мене, моє дитино. Прийди до мене, Господь каже. Сьогодні каже: прийди до мене, прийди до мене, прийди до мене по-справжньому. Не грайся християнство, прийди по-справжньому. І я тут розумію. Я там відповідь. Слава Господу! І Бог бачить ваше сьогоднішнє серце. Щире відкрите серце. І Бог вас любить. Щоб ви знали, Бог вас любить. Бог Отець послав за вас, за мене, свого Сина. Для того, щоб ви мали сьогодні спасіння. Щоб кров Його омивала і очищала нас від всякого гріха. Гріха, який ви робите. Але треба тільки від нас щире серце і рішення по-справжньому покаятися. І по-справжньому ходити перед Ним. І по-справжньому бути Його і належати Йому. Якщо у вас є бажання, давайте зараз, слава Господу, слава Господу, давайте хто ще раз, написано, праведник сім раз паде, але Господь сім раз паде. Це означає тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Праведник, всі помиляються, але Бог дає шанс мінятися. Бог дає шанс постійно нам. Звичайно. І дивитися на Бога. Дивитися на Бога. І бажати цього. Давайте будемо молитися. Я буду вас поведу молити покаяння. А ви, якщо у вас є бажання, повторюйте за мною. Але я вас дуже прошу. Але я вас дуже прошу, хай ця молитва буде. Хай ця молитва буде від вашого серця. Щира молитва, знаєте? Ми зараз з вами знаходимося не в якомусь театральному. Ні, я поняв вас. Розумієте? Ми не в цирку з вами. Ні. Це дуже серйозні речі. 100%. Ми з вами знаходимося в церкві Божій, де є Господь. І де Господь хоче вас сьогодні дати вам нове життя. Дати вам надію, дати вам світло. І в тому тупіці, якому ще раз знаходиться, Бог хоче, каже: сину, прийди до мене, тобі покажи твій шлях. Я тобі дам. Тому, Господи свято, ми молитві приходимо перед тобою, Боже. Просто тебе, Господи, прости мене. Прости мене, Боже, за всякий гріх, який я зробив. Можливо, Боже, я розумів, що я грішу, чи не розумів, але, Господи, прости мене, прохаю тебе. Я більше так не можу. Я втомився без тебе, Господи. Я тебе прошу, Господи, прийди явно в моє життя. Я тебе запрошую. Я склоняюсь перед тобою, Господи.
Я приймаю тебе як своїм Господом. Я приймаю тебе як своїм Господом, не то, що Господи, Богом. Я порозголошую сьогодні на цьому місці. Я порозголошую на цьому місці. Ти мій Господь. Я відрікаюсь від всяких справ диявола. Від всякого гріха в своєму житті. Я тебе прошу, Господи, прости мене і помилуй. Господи, прости мене і помилуй. Боже, тебе прошу. Боже, я вимий мені твоє спасіння. Благослови мене. Зціли мене, Боже. І покрий твоєю Божою милостю і благодаттю. Це сльози сильного чоловіка. Дух Божий тебе торкається. Слава Господу, що ти тут знаходишся сьогодні. Повір, що Господь сильний зберіг твоє життя. Ти не будеш, як той бомж на біленькому простирадлі коло мусорки. Ти не будеш. Господь тебе почув. Повірте в Божу силу. Повірте в Божу силу і Божу руку. Повірте. Прийміть тверде рішення. Давайте простягнемо свою руку, помогу на себе. Я своїми словами Богу молився. Мене боліло іменно в грудях. Боліло в мене отут в грудях іменно. Я впав. Звернувся і на стопірці. Возле Новоса, на не помню вулицю. І коли я помолився Богу, скоро можу визвати. Я своїми словами сказав: Господь Бог, помоги мені, будь ласка, я тебе дуже люблю. Небо дивився так, то, і мене все пройшло. Слава Господу! Слава Господу! Бог є, він живий, він чує нашу молитву. Він чує нашу молитву. Ми хочемо за вас, як церква, помолитися. Церква, давайте простягнемо свої руки, помолимося. Господи свято, ми тебе просимо, Боже, зараз в молитві. Молитві єдності, Боже, за цих трьох людей. Господи, це твої діти, Боже. Це твої діти, Боже, яких ти любиш так само, як ти любиш і нас, Боже. За яких ти проливав свою кров, Боже. За яких ти пішов на хрест, Боже. Я тебе прошу, Боже, в ім'я Ісуса Христа, збережи їх і помилуй, Господи. Дай їм нове життя, Боже. Дай їм нове розуміння, Господи. Дай їм нове серце, Боже. Покрий їх, Боже. І не дай, Боже, дияволу мучити їх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Боже, призиваю захист крові Ісуса Христа на їхні тіла, на їхні душі, Боже, на їхні шляхи. Боже, я прошу тебе, щоб ти покрив, щоб ти помилував, Господь, і зберіг їх, Боже, для слави твої. Я тебе прошу, святий, пробач, Боже, все, що вони зробили це беззаконня. Я тебе прошу, Господь, щоб вони, не дай Боже, ні відійшли, ні відпали нікуди від тебе, від престолу Божої милості і благодаті. Я тебе прошу, Господи, щоб на всіх шляхах вони очікували тебе, вони бачили тебе, Боже, твою руку, твою милість і твою Божу благодать. Боже, я тебе прошу, яви їм твоє спасіння. Дай їм сили, Боже, протистояти дияволу. Дай їм сили, Боже, більше не грішити, Боже, в тих обставинах, в яких вони живуть, Боже. Я розумію, це непросто, але ми віримо, Боже, в твою силу. Ми віримо в твоє чудо, Боже. І ми віримо, Господь, що ти можеш зробити чудо в їхньому житті, як ти це зробив чудо в моєму житті і кожного з нас, Боже. Бо ти любиш їх, так само ти любиш і нас, Боже. Прослався, Боже, через тих людей, Боже. Прослався, Боже, це для слави Твоєї, Боже. Це для Твоєї слави, щоб було прославлено ім'я Твоє тут в церкві, Боже, в Києві, в Україні, Боже. Через таких людей благослови, Боже, яви їм спасаючу благодать, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. І хай вони, Господи, хай, Господи, їхня віра, Боже, їхнє бажання в серці, Боже,
воно ніколи від них не відійде, Господи. Прошу Тебе, Ісусе, дай сили, Боже, дай помазання від Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. І ми їх благословляємо на всяку добру справу. Благословляємо, Боже, і ми дякуємо Тебе, Господь, і ми Тебе, Господи, прославляємо тут, Боже, бо Ти явив сьогодні спасіння, Боже, і Ти прославився, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми молилися. Амінь. І дайте Богу славу. І дайте Богу славу. Синочка, поспілкуйся до запрошення. Добре? Я дуже вас прошу. Ну, ви знаєте нашу сестричку Світлану, як вона стоїть, так, рука піднята. Я знаю, так. Ну, вам треба ще раз поспілкуватися. Я так думаю, ще. А вам, брат, треба особисто поспілкуватися з нею. Вірте, шановні. Вкладайтеся на мене. Приходьте це. Кожну неділю тут, 11 годину, ми проводимо служіння. Приходьте в середу, 201 кімната, 2 поверсі. У нас молитва. Едік знає. Знаєте, Едік? Щось нема сьогодні. Едік. На роботі? А дай, і дайте Богу славу. Господи, ти чудний Господь. Ти чудний Господь. У вас є живе свідчення. Живе свідчення. З ким ми спілкуємося? Це Едік. Людина ходить в церкву. Людина вірить в Бога. По-справжньому Бога. І Бог являє свою славу в нашому. От дивіться на нього. Хай це буде для вас приклад. Живий приклад, якого ви бачите з іншим. Боків фішних зістерів. Амінь. Приходьте, приходьте. Я вас благословляю. Будь ласка, підійдіть до Світланки нашої. Слава тобі, Боже, що ти являєш твоє спасіння, Боже, що ти милостиві всемогутній Господь. І я вірю, що от раді цього, Звучне служіння, а повинно бути. Амінь. Ради спасіння душ. Ради спасіння душ. Тому, Боже, дякую тобі, Боже, за це служіння. Дякую тобі, Господи, за владику, за це слово Боже. Також ми хочемо його благословити. Благослови його родину, благослови його діточок, Боже, дружину, там, де вони зараз знаходяться. Благослови його служіння також, Боже. Дай йому твої, Боже, сили, мудрості, благодаті, Боже. І ти знаєш також бажання його серця, бажання його родини, Господи. Я тебе прошу, святе, по великій твоїй милості, славі, благодаті, Боже. Благослови цю благословенну родину і цього служителя, який вірою і правдою служить, Боже, тобі, в ім'я Ісуса Христа. І ми його благословляємо. Благословляємо, Боже, і хай твоя милість і благодать буде також з ним. Амінь. Отче наш, читалі. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спільність Святого Духа нехай прибуде завжди з нами, з нашими родами, домами, на віки вічні. Амінь! Слава Господу! Будьте благословені! До зустрічі! Рада сила у нашому Господі Ісусі, Бога била, щоб не тіли святому дуже, а за милу не край задивна доконало, щоб ми здорові не зійшли ніколи у житті. І за все Тобі вкладайте, бо нехай Бога Бога Духа прощає. Thank you.
Аллилуйя. Аллилуйя. Да. Слава Богу. Вот, друзья, служение закончилось. Здесь в церкви Христианская Надежда. Извиняюсь, Надежда. Я молился сегодня за Надежду христианскую. А здесь церковь Наисвятейшая Святыня. Наисвятейшая Святыня. Вот, и сейчас еду как раз туда, на Жмаченко. Вот так вот. Так что благословение Господне всех вам. Дорогие друзья, молитесь. Вот, и молитву вспоминайте. И церковь Наисвятейшая Святыня. Ну и, конечно, христианскую надежду тоже вспоминайте. Молитву тоже. Я за Решетинска молюсь, Валерий Николаевич, Боже, благослови его во имя Иисуса Христа. Сейчас всех братьев, там, сестер, пусть Бог благословит. До встречи и на земле, и на небесах. Шалом, мир всем.